2 жовтня, середа, екватор робочого тижня. Як завжди, у цій порі добірка свіжих новин на телеканалі «М-Студіо». Для вас працює Тетяна Бессонова. Вітаю! Сьогодні разом з колегами розкажемо про таке. Пішохідна ініціатива. Вулицю Капітульну в Ужгороді планують зробити пішохідною. Показові навчання нацспротиву. Студентський захід, присвячений домедичній допомозі, орієнтуванню та демонстрації дронів. Винна лабораторія. У Мукачеві запрацювала перша в області сучасна лабораторія для аналізу якості вина. Україна створила нову балістичну ракету, яка вже пройшла льотні випробування. Про це заявив президент України Володимир Зеленський на відкритті 2-го міжнародного форуму оборонних індустрій. За його словами, ЗСУ вже почали застосовувати абсолютно новий клас української зброї – далекобійну ракету-дрон «Паляниця». Також вже працюють інші види далекобійних дронів, а також морські дрони. Пройшла успішно льотні випробування наша нова балістична ракета. Триває успішне застосування ракет «Нептун». Виробляється до 20 артилерійських систем «Богдан» щомісяця, розповів Зеленський. Україна наступного року планує наростити виробництво зброї, зокрема дронів і балістичних ракет. Про це повідомив міністр оборони Рустем Умєров на міжнародному форумі оборонних індустрій. На закупівлю озброєння та військової техніки наступного року уряд заклав у проєкті державного бюджету на 65% більше коштів. Це зростання майже на 300 мільярдів гривень. Наразі Україна виробляє таку кількість різної зброї, яка у 2022 році здавалася неможливою. У 2023 році виробництво зброї зросло втричі, а за перші 8 місяців цього року виробництво нарощено ще удвічі. Лише за перше півріччя цього року в Україні виробили у 25 разів більше боєприпасів для артилерії та мінометів, ніж за весь 2022 рік. Зокрема, на місяць виготовляють 15-20 САУ «Богдана», а за рік виробляється близько 4 мільйонів БПЛА. Про ініціативу обмежити рух транспорту найстарішою вулицею Ужгорода Капітульною говорили на брифінгу в одному із закладів міста. Свої аргументи та пропозиції висловили представники громади вулиці. До слова, люди вже направили колективні звернення на адресу міської та обласної влади, а також Міністерства культури. Детальніше про необхідність та переваги пішохідної зони у історичному кварталі розкаже Ірина Ковальчук. Найстаріша вулиця Ужгорода, Капітульна, незабаром може стати пішохідною. Тутешні мешканці ініціювали обмежити рух транспорту на Замковій горі. Великою цінністю є те, що за виключенням однієї споруди, фактично тут збережено ще історико-архітектурне середовище оригінальне. І, звичайно, це дуже добре. З іншого боку, ми бачимо дуже інтенсивний рух автомобільного транспорту, і він, звичайно, створює небезпеку для збереження саме цих будівель, оскільки дуже високий рівень вібрацій, і вони, звичайно, не передбачено було на етапі їх будівництва. Олен Панов каже, автентичне мощення річковим каменем вулиці не витримує теперішні транспортні потоки. Люди дуже люблять прогулятися пішки, плюс це є і, звичайно, старт або кінець всіх туристичних маршрутів. В принципі, люди, які проходять цією вулицею, станом на сьогодні, вони практично не мають можливості нормально пересуватися пішки і, відповідно, десь там отримувати естетичне задоволення від того, що вони перебувають саме в такому середовищі. Крім того, що Замкова гора – знакова частина Ужгорода, зауважив Олен Панов, тут іще й живуть люди. І часто виїхати чи заїхати у двір для них – тощо виклик. Мають місце і затори, що ускладнює рух вулицею. Це мені буквально заважає. Я з утра не знаю, мене спортлото, поїду я на роботу чи ні. Ну, я деколи в 9 рано вийду, деколи мені в 11 треба. Ну, отак от іду, все, відкриваю ворота, фу, повезло. Ну, прямо перед воротом повезло. Ну, я дзвоню, звісно, така система зараз хороша, я знайшов, я дзвоню в ГАІ, і вони десь їх знаходять. Буквально 15-20 хвилин вони прибігають. Відно, ГАІ, може, по номерам машини мають якісь контакти. Ну, по-другому ніяк. Ну, було такого, що і 6 годин стояла машина. Пан Ігор каже, ситуація тут погіршилася, коли у центрі міста кілька місяців тому запровадили платні парковки. Люди знайшли вихід, аби не платити, залишають машини на цілий день і йдуть на роботу. Такі от ситуації зрана кожен день. Поїдеш, не поїдеш. Ну і взагалі, от коли заїжджаєш додому в обід, в обідній час,
теж по якій їхати, по лівій дорозі, зараз по верху, де мене що чекає. Без поняття. Може бути пробка біля церкви, там ще такий вузький проїзд. Оце одностороннє движення треба робити обов'язково. Ну і по можливості, звісно, це розрулювати кількість машин, ставити платну парковку. Так же, як у центрі. В центрі міста всі ставлять на парковку, там платно, всі ставлять. Тут йдуть вниз на роботу. Все, вони знайшли собі безплатне місто. Їм 100-200 шагів пройти вниз не проблема. Чим по 25 гривень кожного часу. В 5 годин роботи 100 гривень на день. Хто буде давати? А також на Замковій горі розміщені садочок, школи, корпуси університету, заклади громадського харчування, пам'ятки архітектури та музеї, власне, до яких і їдуть автобусами. Проте, які й вимагають найбільше збереження. Паркувалися в районі внизу Ольбрехта, там була така невеличка площадка, де можна було зупинити величезні автобуси і туристи, зважаючи на історичну частину міста і насолоджуючись нею, дуже гарно піднімалися нагору до Сканзену або до замку. Вважаю, таку ідею можна би і відновити, тому що великі буси зупинити там або, може, в іншому місці. Справа в тому, що парковок, я не є водій, але парковок – чи місце для паркування такі, я маю на увазі, як будинки, взагалі в місті немає, це є проблеми. Просто заборонити тут парковку і все. Подивіться, який гарний приклад біля хімфаку, де був ректорат. Значить, весь час там були машини паркували, зараз ви ні одної там не побачите. Мешканці вулиці направили колективні звернення на адресу міської та обласної влади, а також Міністерства культури. Пропонують два варіанти – повністю зробити Замкову гору пішохідною зоною, або ж змінити схему руху за допомогою одностороннього проїзду вулицями, аби зняти тут транспортне навантаження. В рамках проєкту «Земельний банк» від Фонду державного майна України відбувся перший аукціон на оренду земель сільськогосподарського призначення. За ділянку понад 115 гектарів на Вінниччині змагалися 14 учасників. Переможна ставка на її оренду – понад 3 мільйони гривень. Про це повідомляє Міністерство аграрної політики. Проєкт «Земельний банк» – це про прозорий ринок землі без тіньових схем у використанні державних земель. Він відкриває рівні можливості для всіх аграріїв – від великих агрокорпорацій до малих фермерів, які прагнуть розширяти свій бізнес, а також для початківців та переселенців, які хочуть розпочати аграрну справу, зазначив міністр аграрної політики та продовольства України Віталій Коваль. Загалом сьогодні фонд держмайна на платформі «Прозоро продажі» проведе 16 земельних аукціонів. Кошти від онлайн-торгів підуть в державний та місцевий бюджети. Покупці виробленої в Україні техніки та електрообладнання матимуть змогу отримати компенсацію в розмірі 15%. Як пояснили в Мінекономіки, нова програма допомагатиме виробникам та підприємцям, які сьогодні купують енергообладнання для автономної роботи своїх підприємств. Уряд частково компенсуватиме 15% від придбання українського енергетичного обладнання, колісної техніки, наприклад, вітчизняних автобусів, тралів та будівельної, комунальної і спеціальної техніки. Долучитися зможуть виробники, які локалізували виробництво на рівні 40% та більше, зазначила міністерка економіки України Юлія Свириденко. Отримати компенсацію на товари, придбані від старту програми та до 1 грудня, можна буде у 2024 році. Для цього потрібно оформити заявку до 5 грудня. На техніку та обладнання, придбані після 1 грудня, компенсація нараховуватиметься в наступному році. Фінансування заявок здійснюватиметься в порядку черговості їх надходження в межах наявного бюджетного фінансування. Далі у нашому випуску інформація про ще одну подію. Прийом пацієнтів лікарі з Угорщини влаштували прямо у приміщенні одного з шелтерів Ужгорода. Працюють з самого ранку. З собою привезли чимало обладнання. Мають можливість виміряти сатурацію, тиск, а ще зробити кардіограму. У розпорядженні медиків навіть міні-лабораторія. У них є навіть міряти цукор, можна поміряти. Це така переносна лабораторія, на якій ми можемо міряти цукор, гемоглобін, холестерин можна міряти. Лікарі-волонтери громадської організації «Медспот» безоплатно лікують переселенців Закарпаття з перших днів повномасштабної війни.
З другого дня, з початку війни, ми почали свою діяльність відкриттям мобільної лікарні на території українсько-угорського кордону. Ми розуміли, є багато людей, що потребують медичної підтримки. І коли людей так багато на кордонах вже не було, ми почали відвідувати шелтери, де живуть переселенці. Багато людей потребують психологічної підтримки, тому у нас у команді є психотерапевт, педіатри, сімейні лікарі. У нас була пацієнтка, якій ми змогли замінити суглоби у Будапешті. Ми розуміємо, що зараз на лікарнях регіону велике навантаження, тому прагнемо допомогти. Завдання лікарів – оглянути пацієнтів, встановити діагноз, зробити назначення, а ще забезпечити пацієнтів всіма необхідними ліками. У мене удалено желчний, і я все время у них беру от, і пробіотик, і рені, і це саме все, що вони мені дали, це мені от потрібно іменно для моєго желудочно-кишечного тракту. В принципі, лікарство дуже дорого, і для нас це дуже-дуже-дуже даже хороша підтримка. Приїздять на Закарпаття раз на місяць. Відвідали цього разу шелтери Ужгорода та Перечинщини. За час своєї роботи побували і в інших областях України. Вони систематично приїжджають, допомагають, роблять дослідження, лікують. Якщо є потреба, то організовують лікування за кордоном пацієнтів. Відвідували інші області України. Це були і в Чернівецькій області, в Чернівцях, їздили і в Київ, в Закарпатській області, наприклад, вчора в Перечині оглянули близько 50 пацієнтів. Ці акції систематичні, будуть і надалі, будемо розширяти нашу співпрацю. З перекладом під час спілкування допомагають місцеві волонтери. Організувати переклад. Так. Це є, знаєте, така співпраця. Практично у нас вже не як лікарі і ми, як перекладачі, а ми дуже з ними здружилися. Тобто у нас з ними не просто такий зв'язок робочий. Це просто синергія. Це вже є. Ми навіть ми суботу цілий день працюємо, неділю цілий день працюємо, вечеряємо, і вони їдуть додому в понеділок в Будапешті на роботу. Така допомога лікарів нині вкрай необхідна, зазначають ВПО. Адже ліки дороговартісні, а через постійний стрес все більше хворіють. Фінансовим забезпеченням угорським лікарям допомагають волонтери зі всього світу. У роботі задіюють і грантові проекти. Свою діяльність продовжать втілювати і надалі. У Державному ощадбанку попередили українських пенсіонерів про необхідність пройти ідентифікацію у фінустанові. Якщо цього не зробити, з питанням про припинення нарахування пенсійних виплат на карткові рахунки необхідно буде звернутися до Пенсійного фонду України. Як зазначив голова правління Ощадбанку Сергій Наумов, нині виникло багато запитань до контакт-центру щодо процедури ідентифікації пенсіонерів з числа ВПО. Він зауважив, що ситуація очікувана, адже згідно з постановою Кабінету міністрів, починаючи з 25 вересня 2024 року та впродовж наступних 6 місяців, такі пенсіонери мусять пройти ідентифікацію. Якщо фізичного підтвердження даних не зробити, то автоматичного блокування видаткових операцій Ощадом не буде. Проте цю інформацію передадуть до ПФУ, а також до державних органів щодо рахунків, по яких не здійснювалися операції з використанням основної пенсійної картки за останні півроку. В Україні з'являться освітні заклади для навчання операторів дронів, адже уряд дав старт створенню сертифікованих приватних шкіл для навчання. З початку повномасштабного вторгнення в Україні з'явилися десятки приватних навчальних центрів пілотів БПЛА, але єдина система регулювання їхньої діяльності відсутня. Тож уряд ухвалив постанову, яка дасть старт сертифікації приватних шкіл БПЛА, пише віце-прем'єр-міністр з інновації, розвитку освіти, науки та технологій, міністр цифрової трансформації України Михайло Федоров. Навчальні заклади зможуть отримати сертифікат та офіційно навчати операторів, які після успішного складання іспитів зможуть обійняти посади операторів БПЛА у військових підрозділах всіх складових Сил безпеки та Сил оборони. З нагоди відзначення Дня захисника України на базі Мукачівського професійного училища номер 3 для студентів організували навчання з надання домедичної допомоги, розповіли про правила орієнтування на місцевості, а також продемонстрували роботу дронів. Родзинкою заходу стало показове відпрацювання вихованців Центру підготовки до нацспротиву з елементами евакуації. Більше про захід у наступному сюжеті. Обережно, граната, розпочинається евакуація поранених.
одягнули бронежилети, взяли до рук зброю та демонструють, як виконують бойові завдання українські військовослужбовці. З нагоди відзначення Дня захисника на базі Мукачівського професійного училища номер 3 відбулися показові навчання у співпраці з Центром підготовки населення до національного спротиву. Ми всі прекрасно розуміємо, що ми живемо в країні, де є фактично воєнний стан, так, і знання для молодого покоління таких от елементів саме по захисту, це є надважливо. Бо добре, що ми живемо в такому безпековому регіоні, але це для всестороннього розвитку дуже важливо. З учнями працювали на декількох локаціях. Пан Максим – діючий військовослужбовець. Навчає, як надавати першу домедичну допомогу та працювати у стресових умовах. Будемо вчити дітей, як, в принципі, надати людям домедичну допомогу. Мінімальними засобами, в принципі, те, що мало би бути в ідеалі в кожного в домашній аптечці або автомобільній. Засоби для того, щоб людину, яка отримала там поранення якесь, ушкодження, що завгодно, навіть в побутових умовах, дочекатися, поки дійде швидка, і вже професійні медики нададуть далі медичну допомогу. Це такі заходи, які має знати кожен цивільний, військовий, в ідеалі навіть діти, тому що навіть в побутових умовах часом стаються нещасні випадки, які можуть загрожувати нашому здоров'ю та життю. На наступній локації чимало спорядження – компас, бінокль, оптичний приціл. Все це хлопці використовують для орієнтування на місцевості. Як правильно та, головне, ефективно застосовувати це на практиці, присутніх вчить Роман Тарабій. Я особливо розказую про навички топографії. Насправді, це ми трошки нехтували військовою наукою, вона дуже точна, дуже математична і дуже цікава. Родзинкою даного заходу також буде показовий виступ, у якому ми покажемо приблизну дію військового підрозділу там в бойових умовах. Тобто тут дуже важлива злагодженість, розуміння один одного і координація. Чи не найбільша черга біля операторів дронів? Фахівці вчили учнів керувати безпілотниками на спеціальному симуляторі. Цікавляться того, що тема актуальна. Це зараз один із якби геймчейнджерів нашої війни, і кожен із всіх елементів, що зараз на столі, він актуальний і навчанні, і оце от безпосередньо бойових діях. Особливо цікавлять, я так розумію, що це технічний вуз і їх технічна частина, як з'єднуються, які антени є, як випромінювання відбувається, на якій відстані відлітають, які акумулятори використовують. Суто технічні, ну і захоплююче видовище, тому що в окулярах ти знаходишся безпосередньо там на висоті, де ця камера знаходиться. І це видовище захоплює, і було їм цікаво. Також хлопці та дівчата мали можливість відчути себе справжніми бійцями. Одягнули амуніцію та кажуть, що наші захисники – справжні кіборги. Це складно, тут ще даже легка обмундірування, а в бойових діях це дуже складно бігати, це все носити на собі. Це ще не все. Тут ще нема більш різних набоїв, аптечки. Це інтересно, це бойове оружие. Учасники заходу вкотре висловили вдячність нашим захисникам за їх невтомну працю та роботу заради перемоги. Міністерство оборони пропонує виключити із законодавства комісії з питань взяття на військовий облік призовників. Натомість призовник повинен буде сам стати на облік через резерв плюс або в ТЦК. Автори документа пропонують прибрати з закону норми про те, що органи місцевого самоврядування, підприємства, установи, організації, заклади освіти щороку у строки та в порядку встановлені Кабміном зобов'язані подавати до відповідних ТЦК списки громадян України, які підлягають взяттю на військовий облік призовників. У законопроєкті пропонується встановити, що щороку від 1 січня до 31 липня громадяни України чоловічої статі, яким у рік взяття на військовий облік виповнюється 17 років, беруться на облік призовників шляхом проходження електронної ідентифікації та уточнення своїх персональних даних засобом електронного кабінету призовника, військовозобов'язаного резервіста в порядку, визначеного Кабміном, або особистим прибуттям до ТЦК та СП з поданням необхідних документів. Громадянам, які не стали на військовий облік призовників у вище вказаний період, доведеться сплатити штраф.
Станом на середину 2024 року на підконтрольних Україні територіях проживає 31,1 мільйона людей. Прогнози науковців передбачають подальше скорочення населення. Оцінки Інституту демографії та соціальних досліджень НАН свідчать, що на січень 2022 року в Україні проживало 42 мільйони людей, а на липень 2024 року – 35,8 мільйона, з яких 31,1 мільйона мешкають на підконтрольних територіях. Прогноз передбачає подальше скорочення населення. У 2041 році українців буде 28,9 мільйонів осіб, а вже до 2051 року кількість населення знизиться до 25,2 мільйонів. Причинами цього називають війну, низьку народжуваність, міграцію, високий рівень передчасної смертності, розбалансування ринку праці та інше. У зв'язку із цим Кабмін затвердив демографічну стратегію. У документі вказується необхідність формування середовища, сприятливого для народження та виховання дітей із забезпеченням економічної самодостатності сімей. Йдеться про безпеку, розвиток країни, доступність житла, якісну охорону здоров'я, робочі місця тощо. Експозицію «За Україну, за її волю» урочисто відкрили в Ужгородському замку у День захисників і захисниць. Присвячена тематична виставка російсько-українській війні 2014-2024 років. Тут зброя, уламки ракет, амуніція, особисті речі військових, а також фото та відеоматеріали, зібрані від військових та волонтерів. Щоправда, не всі вдалося виставити на показ відвідувачам, адже експонатів дуже багато. У музеї вже думають над збільшенням площі виставки у іншій залі. Бачила експозицію Ірина Ковальчук і вже готова поділитися подробицями. Ось ця ракета в центрі експозиції «За Україну, за її волю». Експонат, як то кажуть, з поля бою. Його передали військові із Запорізького напрямку краєзнавчому музею імені Теодора Легоцького в Ужгороді. Ця маленька ракета прилетіла, скажімо так, якраз була в Запоріжжя, коли 15-й ОГШБ хлопці знаходились на відновленні. Ну, якби вийшли на ротацію, були деякий час, і буквально через два дні недалеко від пункту дислокації впала оця ракета. Після неї ще було декілька таких серйозних прильотів, де прийшлося потім хлопців переміщувати, ну і ми ці експонати доставили було вже до музею. Левова частка експонатів зібрана і доставлена військовими та волонтерами з різних територій України, де велися бойові дії. Такі виставки не дають, да й не дадуть забути. Наприклад, ну, люди мають це знати. Діти, які виростають, до ці покоління будуть пам'ятати, наступні мають знати, розказувати, бачити. Ну і розуміти, що, як кажуть, як колись сказав канцлер фон Бісмарк, каже, домовленості з Росією не стоять навіть листа бумаги, на якому записані. Якщо, в принципі, це мають пам'ятати завжди покоління. Ця, ну, війна, дасть Бог, закінчиться, але це не факт ніколи, що Росія не почне далі робити те ж саме. Так що, на жаль, ми маємо бути завжди готові. Уламки ракет, гранат та інших боєприпасів, зброя, амуніція, прапори, особисті речі, а також фото та відеоматеріали російсько-української війни 2014-2024 років до уваги відвідувачів. Експозиція хронологічно охоплює майже 10 років від 2013 по сьогодення, тобто по включаючи 2024 рік. Ну тут близько 50 таких оригінальних експонатів, які доповнені науково-ілюстративним матеріалом, фотографіями, які передані і особисто учасниками цієї війни, а також отримані із засобів масової інформації, які нам вдалося зібрати. Від Революції Гідності до повномасштабного вторгнення та сьогодення відображені на виставці різні етапи воєнного часу. Увага в експозиції заакцентована, як і в усіх регіональних краєзнавчих музеях, на те, щоб показувати історію нашого краю, закарпатців, які брали участь безпосередньо у тих подіях, тобто Революції Гідності в період антитерористичної операції, а також вже в повномасштабній війні, яку розв'язала Росія проти нашої держави у 2022 році. Відкрили захід урочисто у внутрішньому дворику замку з міні-концертною програмою. Дату обрали символічно – 1 жовтня, у День захисників та захисниць.
Детективи Бюро економічної безпеки у Закарпатській області викрили чергову схему розкрадання держкоштів на оборонних закупівлях. Цього разу завадили заволодінню 3,7 мільйонів гривень на придбання запчастин до квадрокоптерів. За версією слідства, бізнесмен уклав контракт із військовою частиною щодо постачання комплектуючих до квадрокоптерів. Їх мав поставити ще до кінця 2023 року. Проте зобов'язання не виконав. Він з метою заволодіння коштами військової частини у змові зі службовими особами на підставі підроблених документів отримав 3,7 мільйонів гривень на свій банківський рахунок. Гроші згодом переказав на рахунки різних товариств, діяльність яких не пов'язана з послугами, зазначеними у контракті. Співробітники БЕБ провели обшуки за адресами проживання фігурантів. Затриманому підприємцю оголосили про підозру. Йому призначили запобіжний захід у вигляді арешту з альтернативою внесення застави у розмірі збитків. У Закарпатті триває подача заяв на отримання мікрогранту на створення або розвиток власного бізнесу. За програмою «Власна справа» у межах проєкту є робота. З початку його дії, станом на 1.10.2024 року, позитивні рішення про надання мікрогрантів отримало 269 осіб. Грантоотримувачам області вже профінансовано 65,9 мільйонів гривень. Бізнес-проєктами передбачено створення близько 559 робочих місць. Серед найбільш вдалих бізнес-ідей – відкриття крафтової крамниці, модернізація цеху підприємства, відкриття сучасної школи вивчення англійської мови, відкриття стоматологічної клініки, розширення послуг реабілітаційного центру, відкриття крафтової сироварні, відкриття центру дитячого розвитку. Консультації надаються у будь-якій філії Закарпатського ОЦЗ. У Мукачеві запрацювала перша в області сучасна лабораторія для аналізу якості вина. Лабораторія є давнім задумом асоціації, який раніше не вдавалося реалізувати через брак фінансування. Цього року виноробам вдалося залучити грантові кошти. Більше про необхідність винної лабораторії для малих виноробів краю розкажуть мої колеги. Виміряти рівень pH, проаналізувати вміст спирту, титровану кислотність та ще чимало різних показників зможуть малі винороби краю у сучасній лабораторії для аналізу якості вина. Насправді, я сказала, що це вперше в історії України незалежна лабораторія, яка передбачена для користування не одним підприємством, а цілою асоціацією виноробів. І це цілком співпадає з європейською концепцією. Якщо ви приїдете в будь-яку країну Європи, то ви саме таку схему, якщо можна так сказати, ви і побачите, да, що винороби, вони не мають у себе лабораторії, вони приходять до такої от центральної лабораторії і їм ці аналізи роблять і видають рекомендації, що їм робити далі. Лабораторія є давнім задумом асоціації, який раніше не вдавалося реалізувати через брак фінансування. Цього року виноробам вдалося залучити грантові кошти, каже Олександр Гарновдій. У нас вектор руху дуже простий. Ми йдемо в сторону цивілізованої Європи і відповідно такого ж виробництва. І цьому ми присвятили останній рік. За останній рік у нас з'явилося 3 рази більше ліцензій, як було рік до того. У нас з'явилася надзвичайно потужна підтримка міжнародних організацій, таких як FAO і IPRSA. І ми розуміємо, що на сучасному етапі розвитку робити вино можна лише, скажімо так, в науковій площині. Така винна лабораторія перша в області. Вона працюватиме для виноробів, які планують отримати географічне зазначення вина срібної землі. Приблизно ця лабораторія і потужність цієї лабораторії в середньому десь біля 5-6 зразків на день. Кожен з цих приладів окремо він дозволяє визначити різні параметри, і є більш прості, такі як pH, просто поміряти pH. Є більш такі складні, які потребують дистиляції. Оцей, наприклад, цей дистилятор, він дозволяє зробити нам підготовку проби для екстракту, для алкоголю, для летучої кислотності і для загальної СО2. Мета лабораторії – покращувати винний продукт на фінальному етапі. Адже для виноградарів важливий постійний контроль та перевірка показників вина задля покращення власної продукції. Це місце, яке називається лабораторія, це місце, де я можу свою продукцію прийти і перевірити показники, якісні показники тої продукції, яку я виготовляю.
Без цих показників робити якісну контрольовану продукцію і повторити неможливо. Можна зробити будь-який виріб неконтрольовано, який вдався або не вдався, в залежності від певних обставин. Роботу організують так, щоб винороби могли отримати результати оперативно у день їх проведення. Вже цього року винороби Закарпаття зможуть проводити аналізи в сучасній лабораторії. Окрім офіційного тарифу за реєстрацію шлюбу, закарпатцеві довелося сплатити ще $300 додатково за послугу нареченої. Умовою для згоди жінки із інвалідністю на одруження з чоловіком та забезпечення його виїзду за межі України була обіцяна їй за це грошова винагорода, повідомляє Західне регіональне управління Держкордонслужби України «Західний кордон». 26-річний чоловік та 34-річна жінка, також жителька Закарпаття, прямували через пункт пропуску Тиса. Під час перевірки документів чоловік запевняв правоохоронців, що супроводжує хвору дружину за кордон. Втім, у ході опитування наречена зізналася у справжніх намірах угоди. Чоловіку відмовили у пропуску через кордон. У діях жінки вбачають ознаки кримінального правопорушення, передбаченого статтею 332 Кримінального кодексу України «Незаконне переправлення осіб через державний кордон України». Відповідне повідомлення надіслано на адресу Нацполіції. 34-річному чоловіку та його 30-річній дружині вдалося поділитися із фахівцями гірського пошуково-рятувального відділення села Вишка GPS-координатами, по яким вже о 16:40 їх було знайдено та супроводжено до власного автомобіля. Другий випадок трапився о 18:10 поблизу села Буківцьово. За таких самих обставин загубився 75-річний ужгородець. Про це стало відомо від товаришів, які повернулися до автівки та помітили його відсутність. Невдовзі представники поліції повідомили, що громадянин самостійно вийшов з лісу та допомоги не потребує. Переймаючи досвід європейської моделі виховання людей з інвалідністю, в тому числі з ментальними порушеннями, у Вільшанському дитячому будинку-інтернаті запровадили різні форми творчої зайнятості. Тут уже працюють навчально-виробничі майстерні, де вихованці виготовляють свічки, вироби з глини та шерсті, бісеру, малюють картини на склі, працюють з деревом. Більше дивіться вже у наступному сюжеті. Ліплять, малюють, виготовляють вироби з глини та шерсті. Переймаючи досвід європейської моделі виховання людей з інвалідністю, в тому числі з ментальними порушеннями, у Вільшанському дитячому будинку-інтернаті запровадили різні форми творчої зайнятості. У нашому закладі діти з важкими, помірними розумовими вадами плюс психічними розладами. Є у нас дітки взагалі прикуті до ліжка. Ліжково-хворі, ДЦП і так далі, з тетрапарезами у цьому. Саме головне – їх зайняти. Вони від нас не вимагають багато. Не вимагають від нас якихось там дорогоцінних речей, якихось ноутбуків, айпадів і так далі, і так далі. Їм треба дати увагу, їм треба дати ласку, дати нормальні умови проживання. І саме головне – увагу. У закладі працюють навчально-виробничі майстерні, де вихованці виготовляють свічки, малюють картини на склі та працюють з тканинами. Ми знаходимося з вами в керамічній майстерні з підопічними. Підопічні займаються ліпленням глини, підопічні різні. Хтось у змозі займатися важкими предметами, хтось може займатися просто ліпленням квітів або ліпленням ангелечків, менших виробів. У свічковій майстерні ми займаємося, так, виготовляємо свічки. Є в нас чистий білий парафін, ми його розтоплюємо, потім маємо різні ароматизатори, кольори, потім вже готову масу ми виливаємо по формочках і потім уже на наступний день у нас виходить свічка. А це майстерня, де вихованці навчаються ткацтву, шиттю та валянню з вовни. Золтан виготовляє дитячі капці з вовни. Хлопець каже, це його найулюбленіший спосіб дозвілля. Лас іде, намочується, викладується, далі після того намолюється молом, і далі потім збивається. Вовну і тапочка. І ще сумка. Залежить від вовни, як вона буде, бо викладається, у два етапи, три етапи, смотри, як діти використовують. Долучаються до роботи в майстернях підлітки та молоді люди з психічними та фізичними вадами.
У нас в основному робота з картоном і з кольоровою бумагою. В основному воно картина. Виготовляємо з дітьми картини, різні картини. Картина з бісера, цікаво їм дуже цікаво. Вони такою радістю йдуть у майстерню, у них у кожного своє місце, кожен має свою роботу. І ще переходимо, тепер вже лишаємо картинку, переходимо на новорічні листівки, вітальні листівки. Також з вихованцями закладу працює психолог. Фахівчиня каже, підопічні активно долучаються до праці та люблять навчання. У нас сьогодні заняття конструювання. Дуже цікаве заняття. Ми сьогодні вивчаємо величину предметів, колір, дрібну моторику, тому що дитинка бере собі предмет, логіку. Звичайно, бо вона міркує, знаєте, скільки її предметів взяти. Діти і молоді люди, які проживають у закладі, мають важкі, як фізичні, так і інтелектуальні вади. Основна мета – їх зайняти, і не може бути якась одноманітність, вона буде набридлива та нецікава. Тому керівництво закладу посприяло розширенню спектру майстерень, щоб надати різні види занять та покращити самопочуття вихованців. Проживає близько 2,8 тисяч довгожителів, яким виповнилося більше як 90 років. Як повідомили у головному управлінні Пенсійного фонду Закарпаття, до трійки найстарших закарпатців входять 106-річні мешканці Іршавщини та Мукачівщини. А найстаршим серед них є ужгородець, якому вже 22 жовтня виповниться 107 років. Загалом в Україні мешкає 1316 людей, які досягли столітнього віку. Наразі найстаршою громадянкою в країні є мешканка Волині, якій 3 жовтня виповниться 108 років. Мукачівські школярі зібрали 150 тисяч на підтримку ЗСУ. Благодійні ярмарки цими днями провели у трьох школах – ЗОШ номер 20 імені Олександра Духновича, ЗОШ номер 2 імені Тараса Шевченка та Макарівському ліцеї. Діти продавали різні вироби та випічку за донати для захисників. Кожен клас презентував власний солодкий стіл, де відвідувачі могли поласувати різноманітними смаколиками – від домашньої солодкої випічки та соків до ситної піци. У результаті учні 20-ї школи зібрали 46 тисяч гривень. Школярі Макарівського ліцею задонатили 41 тисячу гривень, учні другої школи зібрали 70 тисяч гривень. Кошти передадуть на потреби ЗСУ найближчим часом. Новий мурал почали створювати по вулиці Михайла Коцюбинського у Мукачеві. Переможцем конкурсу на ескіз став Тиберій Йонаш. Художник представив ідею арт-об'єкта на тему прав дітей та важливості своєчасної реєстрації народження, особливо в умовах війни. Арт-об'єкт займе площу 250 квадратних метрів на стіні житлового будинку. Цей мурал – третій великий проєкт Тиберія Йонаша та його учнів з художньої школи «Ром-Арт» у Мукачеві. Такими побачили основні події 2 жовтня журналісти М-Студіо. Для вас працювала Тетяна Бессонова. Дякую за увагу. До зустрічі на цьому ж каналі.